Ну що, наступає 10-та година. Ми будемо типу продовжувати. Але я хотів розказати. Що я хотів розказати? А. Коротше, про таку такий. Я би не знаю, як таке есе, чи це буде якась така. Ну, не знаю. Коротше, такий. Така вислів, що. А, від клубу будь реальні. А. Коротше, така штука. Каже, напиши з помилками, тебе всі зрозуміють. Ну, але ніхто не буде писати так, як ти. Ну, хіба що ти чимось володієш. Ну, якщо подивитися на світ в цілому, то все виглядає приблизно так. Що дурак вообще би не писав, розумний би написав, як вигідно для нього. Мудрий би написав, як вигідно для всіх, забуваючи про себе. Ну, якщо предположити, то все виглядало би так. Що пише, значить, дурак під управлінням розумної людини. А мудрим людям прийшлось би читати. І як вам така думка? Нашталкт-есе. Ну, ми продовжуємо.